кадавр, дотримання заявлених термінів та зручність отримання результатів і впевненість у результаті. Ескулан – це найбільша західноукраїнська мережа маніпуляційних кабінетів. Шановні відчуваючі та гості нашого міста, ми запрошуємо вас тільки сьогодні в Палац культури Шевченка на чудову концертну програму. Це заслужений артист України, фіналіст проєкту «Голос країни», володар першої премії вокалістів у Лондоні. Для вас співає Ростислав Кушина. В програмі бере участь віртуоз акордіоніст Юрій Якунчак. Чудова концертна програма сьогодні о 20-й. За декілька хвилин ви будете мати чудову нагоду послухати анонс концертної програми у виконанні Ростислава Кушини та Юрія Дюкунчака. 21-ша зірка української естради, народна артистка України Катерина Бужинська з концертною програмою. Thank you.
вже Ростислав Пушина почав з Юрієм Дякунчаком. Юрочка, поклон, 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 браво, браво. От ви знаєте, я йому просто завжди кажу: Юра, запам'ятай собі раз і назавжди. Якщо тобі хлопають, то ти кланяйся. А він мені каже: слухай, я тебе дуже прошу, ну ти ж знаєш, скільки цей акордеон важить. Я кажу: скільки? 18 кілограм. Знаєш, як тако добре вниз, уверх. Я кажу: ну люди хлопають, Юрій Дякунчак. Юрочка, поклон, поклон. Щоб ви знали, на концерті ви хлопаєте, він... кланяється, я вам обіцяю. Ну і для вас, я хочу також заспівати дуже чудову пісню. От ви знаєте, я це завжди бажаю на кожному своєму концерті, тому що я дуже цього хочу. Я бажаю вам всім щастя, здоров'я, любові, достатку, сімейного благополуччя і також я нам всім бажаю миру. Воляре! Для вас! Привіт!